Якщо правий сектор – це політична організація, то вони мають займатися політикою. Якщо це озброєне військове об'єднання, то вони мають бути на сході і воювати за незалежність країни і давати відповідну оцінку своїм діям. Сьогодні це, по суті, банда, яка озброєна, не має ніякої належності до правоохоронних органів і роблять те, що вони хочуть. Тому я думаю, що ми маємо поставити оцінку цим питанням, дати відповідь. Зараз дам банда, ти банда ходяча. А хто це? Руки зобразуються. Володя. Шановні колеги, тримайте себе, будь ласка, в руках. Кому треба? Тримайте себе в руках, я наголошую на цьому. Я думаю, що тут багато людей, у кого з фізичною силою все нормально, але ж ніхто не підскакує. Демократія в тому і полягає, що кожен говорить те, що вважає за необхідне. Колеги, будь ласка, завершуйте. Тому ми просимо заслухати все ж таки керівників правоохоронних органів і дати належну оцінку діям правого сектору по відношенню до цивільних громадян України. Дякуємо і думаю, що кожна людина розуміє, що поведінку свою треба контролювати, так само, як кожна нормальна людина вміє себе контролювати психічно і фізично. Дякую. Дякую. Будь ласка, народний депутат.